яке ніколи не можна відмінити, бо з цього дня починається новий навчальний рік. Шановні батьки, дорогі діти, в першу чергу хочу привітати всіх з Днем знань і в саму першу чергу першачків, які ще не розуміють, що їм таке щастя випало в їхніх долях 12 років вперше вчитися в школі. Ну, ми вже будемо на 12-й рік, я думаю, що святкувати весілля і буде все в нас добре. Сьогодні починаю першу стежку у житті.